Інна – учениця курсів водіння тролейбусом. Каже, їй подобається процес навчання. Чекає на свій перший самостійний виїзд, поки їздить з інструктором. Їздимо по місту, по всіх маршрутах, по всьому місту, де є цікаво, дуже цікаво. Бачиш місто з іншої сторони, не так, як пішохід, чи ти там на легковушки якісь їздиш. Найважче – це слідкувати за двома дорогами, це найважче. Навчання триває 14 тижнів, включає теоретичний і практичний курс, далі складання іспитів на базі Миколаївелектротрансу та сервісного центру МВС. Це денна форма навчання з понеділка по п'ятницю з 8 до 14. Практична частина може затягнутися до 17. Практична частина починається з другого місяця навчання. Ви спочатку на майданчику навчаєтесь, здаєте невеличку перевірку, що ви розумієте, як керувати тролейбусом, в принципі, розумієте техніку, після чого ви виїжджаєте у місто. Кандидати приймаються з 21 року, повинні мати повну загальну середню освіту, ідентифікаційний код, паспорт, відсутність медичних протипоказань та базові навички водіння. До війни в нас було 109 водіїв, зараз 67 водіїв тролейбусів. Це дає нам змогу випускати щодня 28 одиниць транспорту, хоча технічно ми готові випускати 60 одиниць транспорту. Для цього, каже Юрій Сметана, потрібно приблизно 150 водіїв. Місто відновило роботу з Європейським банком реконструкції і розвитку з приводу придбання та оновлення парку тролейбусів. Це тролейбуси «Дніпро», в нас ще має бути поставка 10 одиниць, а також тролейбуси з автономним ходом, ще 20 одиниць. Для повної комплектації штату загалом потрібно 200 водіїв. Відтак стипендію для учнів курсів збільшують до 6700 гривень. До 4 квітня триває запис усіх охочих опанувати нову професію. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.